Привіт, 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 геймери! З вами Грінланд, і ми сьогодні б'ємося проти босів. А відправляється в бій у нас сам майстер Сплінтер. Він буде показувати свою майстерність. І як завжди, в коментарях ви можете писати свій прогноз. У нас буде 5 босів. І я ставлю на те, що Сплінтер отримає 5 перемог, тому що це великий майстер ніндзюцу, і він просто розносить своїх суперників. Подивіться, що він робить з тарганами, термінаторами і щурями. І уявіть, що він буде робити в наступних раундах. Тобто перший у нас Фунгус Гумунгус, далі Кренк Ходок, далі Трак і Граніторка, міні-солдати, Кренк Сапрайм і Кренк Прайм. От такі боси, ми б'ємося тільки проти найсильніших босів, щоб було цікаво. І звісно ж, Сплінтер буде виносити гриба, який лікувальник. За допомогою своєї атаки двома пальчиками він блокує йому здатність, і тепер ти, маленький грибочок, не зможеш полікувати свою команду, а великий майстер буде винищувати вас, дрібних засранців. Ось Кренг Біотроїд, якого я називаю Дупостріл, стріляє з своєї дупи. Але нічого не можуть вони вдіяти з майстром Сплінтером, тому що він мега і мега крутий. Напишіть в коментарях, якщо вам подобається майстер Сплінтер зразка 2012 року, тому що мені він дуже подобається, я люблю цього щуряку. Він крутий і в мульті, і в нашій чудовій грі, а з палки він дістає ось таке лезо і розрубає нашого грибочка просто навпіл. Ну що ж, ти хочеш мене отруїти, ти навіть мене отруїв, але перемогти мене ти не здатен. Фунгус, гумунгус, гудбай. Давайте, наступний хід, і Сплінтер знищить першого боса. Було це нескладно, продовжуємо далі, перебираємося в наступний раунд, де до нас вийде Кренк Ходок. Давай, ходи до нас на зустріч. Зустріч, сподіваюсь, буде недовгою, але результативною. Ну що ж, Сплінтер не має масової атаки. Це його мінус. Якщо б він мав ще й масову атаку, було б мега круто. Він має отаку прокачку, він критичний урон собі прокачує. Кожному класу гравців, якщо він в команді, він прокачує різну якусь здатність, собі він прокачує критичний урон. А крім того, в нього дві сильні атаки. Одна лезом, яке він добуває свого посуха, а друга оця точкова атака двома пальцями, де він знає точки на тілі суперника, щоб 100% виробити його. А ось тут нам заблокували хід. Хитрі кренги, і думають, що їм це допоможе. І подивіться, що вони творять. Вони заблокували хід і здатність атакувати, але це їх не врятує в жодному разі. Щуролови один одразу вмер, а другий ще вирішив пожити. Дивіться, як класно Сплінтер виносить. Мені нічого не доводиться робити. Сплінтер сам розбирається практично з цілою хвилою. Тільки один щуролов примудрився вижити. А ні, ще оцей кренг примудрився вижити. Це добре, тому що ми зараз ще критичного урону собі качнем. А цей щурлов ще й полікувався. Нічого собі, я навіть і не пам'ятав, що ці щурлови вміють лікувати. Окей, і відправляємося на смітник. На смітник. Щур на смітнику. Все нормально, так може бути. І ось на смітнику, замість якоїсь недоїдженої піци, ми знаходимо собі трішки проблем. Але насправді ці проблеми не знають, що проблеми у них. Опа, з одного ударчика. Ну, Сплінтер мега крутий, ми не сумнівались, майстре. Далі в нас справжнє випробування, тому що будуть Трак і Гранітор. І це складно навіть для такого майстра, як Сплінтер. Тут можуть бути і проблемки, але ми віримо в нашого вчителя. І що ж ми робимо першим ділом? Ми, звісно ж, прокачуємо критичний урон. Так, швидкість нам понизили, це їх не врятує. Вони все одно будуть отримувати удари у відповідь і будуть втрачати свої одиниці здоров'я. Так, і ще й трьом понизив силу атаки, нічого собі. А, далі вони вирішили ще по другому колу пройтися, тому що вони ж понизили швидкість майстру Сплінтеру і вирішили, що їх це врятує, а їх це абсолютно не рятує. Тут навіть жодного удару ми не зробили свідомого, все Сплінтер дав у відповідь. І що ж, з кого починаємо? Звісно ж, з Біотроїдика. Майже вбив його Сплінтер.
Далі що відбувається? Відбуваються атаки суперників, які у відповідь получають досить пристойно. А оцього ми зразу вб'ємо, тому що ми вже йому завдали одного удару. І далі наступний бере удар на себе. Дупострілчик. Не подобається мені, що від'їли нам все ж таки частину нашого життя. Це не подобається, але зараз ми одразу ж переходимо до кам'яних солдатів і не встигнемо прокачати критичний урон знов, тому що Сплінтер своїми ударами у відповідь розмазав всіх кренгів просто по поверхні якоїсь планети у вимірі X. Ну що ж, наші два велетенських кам'яних довбня розламали свої перепони, поборолися трішки на руках, помітили, що вони тут не самі, що тут майстер Ніндзюцу прийшов їм надирати кам'яні дупи, і одразу ж Трак використовує свою найпотужнішу зброю. Мені це не подобається, але ми дістаємо і свою найпотужнішу зброю, і майже, тримайся, майстре. Ай-яй, мінус Трак, лишився Гранітор, в нього ще є заморозка, якою він може нас одразу вбити. І, на жаль, друзі, майстер Сплінтер гине в бою проти Трага і Гранітора. Могло скластись там інакше, але 2-1, боси завдають удару у відповідь. Ну що ж, майстре, доведеться перемагати двох наступних, тому що, давайте вб'ємо оцього кренджика, щоб менше урону, тому що якось негарно в нас склалося з Трагом і Гранітором. Ще трішки, і ми би його перемогли, в нас ще була атака пальцями. Якщо би Гранітор промахнув, якщо би Трак промахнувся своєю лавою, схибив би, то, я думаю, ми б перемогли. Ну що, давайте критичний рубанем. Отруїли нас вже. Кренгі нехороші, отруїли, і... А, він лікує. Я протупив, треба було лікувальника забирати, затягнули ми трішки. Давайте заберемо лікувальника, геть, пішов геть. Щоб він більше не лікував, досить вже лікуватися вам. Давайте, вмирайте. Так, час настав вмирати. Ну що ж, друга хвиля. Тут такі дуже схожі на Єті біотроїди стоять, готують свої дупи до пострілів. Чим ви їх годуєте, кренги? Якимось горохом з квасолою, щоб вони так гарно відстрілювали своїми дупами. Ось так, завдають удар Сплінтеру. Вони так як велетенські горили б'ють, смішно це виглядає. І треба було мені критичний качнути, друзі. Поспішив я повбивати всіх. Ну що ж, доведеться вбити тепер ще й Кренгса Прайма, який сховався в тілі тендітної дівчинки Ірми. Діставай своє лезо, Сплінтере, розчехляй його і вали. Опа, отак, ще й атаку понизив. Супер. Сплінтера це здатність давати у відповідь удар, ще й понижує суперникам атаку, і це не може не тішити. І зараз буде фіналочка, друзі, без проблем. Кренгса Прайма ми виносимо навіть одним суперударом, другий пальцями нам не довелось застосовувати, тому що Кренгса Прайм помер швидше, ніж ми завдали того удару. Ну що ж, Сплінтерець на максималках відправляється до Кренг Прайма на максималках. Ми йдемо по тебе, Кренг Прайм. Зараз першим ділом ми будемо виносити кого? Кого? Одного з цих Кренжіо будемо виносити, тому що вони вміють лікувати. Ай-яй! Отак. Все вийшло, але Сплінтер заблокував йому здатність лікувати. І подивіться, віджерли шматень життя вже в нас ці лиходії, і вони лікуються досить вдало. Ну що ж, давайте критичний качнем. Можливо, так треба було зробити спочатку. Не сподобалось мені, що великий шматень життя від'їли, і Сплінтер не виносить їх з одного удару, навіть якщо вони поранені. Ось так ускладнює нам Кренг Прайм життя, враховуючи, що ми будемо битись з ним, і він також досить сильний чувак. Але я думаю, ми його переможемо, ми мусимо його перемогти. Добиваємо Кренга, добиваємо Щуролова, виходимо на другу хвилю. Будемо середнього Кренга бити, якщо нам дадуть таку можливість. Зразу він відстрілявся, і зараз ми його добиваємо, тому що він швидкість вміє прокачати, а ці чуваки будуть не швидкі і будуть отримувати удар у відповідь. Оце недобре, він нам силу удару понизив. Але ці негативні ефекти мають закінчитися до того, як ми доберемося до Кренг Прайма. Качнем критичний, тому що сила атаки в нас понижена. Ай-яй-яй, ще й
ще й понизив нам точність Кренг. В них непоганий план на майстра. Вони все ж таки хочуть дати перемогу Сплінтерові. Так, і ми виходимо на великого боса. Це Кренг Прайм. Ось він з'являється зі своїми велетенськими щупальцями металевими. Зараз ми йому покажемо, хто тут головний. Сплінтер дістає своє лезо з посоха. Пробиває. Так. Удар у відповідь. Ще один. Промах. Хибить. Тепер ще один удар. Зараз ми його переможемо. Тепер удар двома пальцями. І, друзі, майже. І один удар у відповідь, щоб ми перемогли Кренг Прайма. Є, це перемога. Сплінтер перемагає 4 босів з 5. На жаль, не вдалося нам перемогти Камінних Солдат. В коментарях обов'язково напишіть, кого ви бажаєте наступним відправити в бої з босами. А також напишіть, чи сподобалось вам відео з Сплінтером. На сьогодні це все, друзі. Не забувайте ставити свої черепашчі лайкоси. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!